Пристрої для розмінування та знищення розтяжок, або, як називають їх військові, кішки, виготовляють тернопільські волонтери. З підручних матеріалів вони створюють те, без чого не можна обійтися на війні. У свою майстерню запросили і нашу знімальну групу. Ось так на вулиці з мінімальним набором інструментів працюють волонтери. Тарас Михайлович приходить сюди від грудня. Спершу приносив одяг та кошти для бійців, а потім вирішив і сам долучитися до роботи. У нагоді стали вміння зварювальника. Сьогодні майстерня не працює, тому чоловік лише розповідає, як виготовляють кішки. Ставиться газовий різак, включається, він стоїть, полум'я йде сюди, от, ну, сюди і вставляємо ті, може, метал, то вставляється в різ. Він, отакі, заготовка, вставляється, ставиться сюди, вона нагрівається, і це наша сама краща передова наковальня. Це краща з технології, ну, кращого не маємо. Тут розклепуємо, оце, ну, такі робиться, от вже клепається, і загинається зразу. Назву кішці дали через схожість із кігтями кота. Такий нехитрий у виготовленні пристрій насправді незамінний на війні і навіть після неї, коли довкола міни і розтяжки. Як вона працює, нам продемонстрували за допомогою звичайної хлопавки. Закидаєте. О, прошу тягнути. Тягніть. От спрацювала розтяжка. Стосовно безпосередньої необхідності зараз в осінньо-літній період. Підросте травичка, як кажуть в армії, зеленка. І в травичці розтяжку фактично не видно неозброєним оком. Через це ця річ актуальна, і навіть якщо зараз у нас перемир'я, мир, як кажуть, все рівно, як кажуть, чи залишились, як казав пан Тарас, розтяжки, чи можуть поставити диверсанти інші, і щоб наші солдати не підривалися, простіше всього це виготовляти. В принципі, такий, скажімо, зранку встав, йде по воду, де неконтрольована територія, перед собою він бачить тільки травичку. Взяв таку річ, закинув вперед, протягнув і спокійно йдеш. Тобто розтяжок немає. Справжня армійська кішка може складатися, але вона виходить із ладу вже при першому використанні. А ця – простіша, але надійна. Уже опробована на фронті. Нещодавно відвезли на схід першу партію – 20 кішок. Військові лише попросили зробити трохи довшу ручку. Якщо робити ну, там заводські розкладні чи парасольку, щоб вона сама кидається, вона розкривається. Ми ще не маємо ні станків, ні нічого. Ви як бачите, що ми працюємо, в нас ще мало технічних засобів. У нас тільки болгарки, зварювальні апарати, дрелі. Матеріали для виготовлення кішок приносять небайдужі. Це підножний матеріал, який також буде. Самі звичайні дроти, це може бути арматура. Небагато, він легенький в використанні. Ну, тобто, що принесли люди, що є під руками. З цього можна робити. Волонтери кажуть, поділяться досвідом, якщо знайдуться охочі виготовляти такі кішки. У їхній же майстерні також потрібні робочі руки. А ще будуть вдячні усім, хто допоможе із обладнанням. Зокрема, потрібна накувальня.